Ну, якщо газ в Європі коштує 250 доларів, то ми його не можемо продавати по 10 доларів. А якщо ми його продаємо по 10 доларів, як ми його продавали 20 років, то хтось має віддати різницю в 240 доларів. Хто віддавав цю різницю у 240 доларів? Державний бюджет України. Саме з кишень платників податків. Тому уряд прийняв рішення. Уже сьогодні 4,2 мільйона українських сімей отримують безпосередні субсидії. Якщо ти платиш більше в середньому 10% за житлово-комунальні послуги, тобі держава все компенсовує. Тоді чому вони тут стоять? Масових протестів по тарифам нема і не буде. Тому що кожен третій українець сьогодні отримав пряму фінансову допомогу від української держави. Тому що вже на мільярд гривень видано кредитів по енергоефективності. І тому що Україна вже скоротила споживання газу на 20%. І тому що я вважаю, що це правильно, що на кінець-то за 20 років Україна зробила ключову енергетичну реформу. Для України є ціль, яку ми досягнемо. За 10 років Україна буде повністю енергонезалежною державою. Саме для цього уряд подав до парламенту новий закон про ренти. Не той популістський закон, який мої політичні опоненти пропонують прийняти, а закон, який передбачає, той, хто видобуває, той, хто сверлить нові джерела, той, хто збільшує обсяги видобутку природного газу, той отримує відповідно низьку ренту і той отримує, ну, фактично, додаткові стимули для інвестицій в газовий сектор. Тобто ви стимулюєте внутрішнього виробника? Перше – це стимулювання внутрішнього виробника. Друге – це зменшення споживання. Третє – це, звичайно, енергоефективність. І наша програма по кредитам дуже важлива. Четверте – це економія. От просто люди повинні навчитись економити. Завдяки цій реформі в енергетичному секторі люди почали економити. Тому, повертаючись до вашого питання, коли ми будемо незалежні. Друге, що ми зробили? Енергетично незалежні. Ми на кінець-то, 2 роки тому, розпочали так звані реверсні постачання природного газу в Україну. Раніше ми були залежні від російського газу практично на 100% по імпорту. Сьогодні частка Росії впала до 30%. Словаччина, Польща? Словаччина, Польща, Угорщина – це 3 основних джерела. Ну, Словаччина номер один, де ми отримуємо газ з країн-членів Європейського Союзу. І отримуючи цей газ, ми так само маємо як переваги по ціні, так і переваги по тому, що ми не повністю залежимо від російського газового монополіста. Третє. Ну, ми спромоглись на те, щоб подати проти російського газового монополіста 2 позови до Стокгольмського арбітражного суду. Ми судимо Росію на 16 мільярдів доларів. Ми вважаємо, що Росія поставила несправедливу ціну для України, і ми вважаємо, що Росія не доплачує Україні по транзиту природного газу через територію України. Далі. Ми підняли питання в Європейському Союзі, щоб не дати можливості Росії побудувати Nord Stream 2, який позбавляє Україну всіх транзитних можливостей і 2 мільярдів доларів доходів на рік. Тому от цих 5 елементів, які я вам назвав, це гарантія того, що за 10 років ми взагалі відмовився від придбання російського природного газу.